Всім вітання на моєму каналі. Я репортаж веду сьогодні з ярмарку Октоберфест, фестиваль у парку, куди я вас вже брала трішки раніше. Томпсон парк, штат Огайо. Сьогодні тут відбувається фестиваль Октоберфест. Будуть розваги для діток, багато майстрів і музика, полька-бенд і різна-різна їжа. Не знаю, скільки я зможу показати, тому що сьогодні ми тут, де трава. Минулого разу ми так доріжками всі навколо ставали. Зараз всі ще розкладаються. От. Але до сьогоднішнього дня була жахлива погода, падав дощ, було холодно. Зранку проснулася, небо ясне, жодної хмаринки. Сонечко, передають 25 градусів тепла, золота осінь. Всім приємного перегляду, а я що зможу, то вам покажу. Ну, поки можу, і поки ще не розпочався фестиваль, показую. У мене майже всі сусіди з наметами. Я, на жаль, не маю, але була б погана погода, я б не йшла сюди. Мій столик, як завжди, просто так. Ось так по кругу. Багато-багато різних майстрів. А навряд чи сьогодні я зможу вам до кожного підійти і все показати, бо мушу пильнувати своє місце і тільки так, що ближче, то піду, швиденько пройдусь. Тут в'язані речі. Ще не всі розкладені. Тут малюють, творять віночки, як завжди. От бачите, які зараз ціни, подивимося. Я свій зробила за 9 доларів. Прошу. Ручна робота. 65. Тут футболочки, але що? Для дітей сьогодні буде цікаво. Будуть різні bouncy place, де можна скакати, розважатись, ігри. Також за 5 доларів можна розмалювати гарбуза. А ми підемо на ферму місцеву, де все це можна робити безкоштовно. Тому що Брендон казав привезти дітей. Face painting за долар. Будуть розмальовувати діткам обличчя за долар по бажанню. Ой, тут в тіні так добре. Ось таке дійство. Але тут дуже великий парк. Ми в такому колі всередині з травички зробленого. І поза ним і тенісні корти, і різні гойдалки, і басейн, який вже зачинений на сезон. Знаю, що десь проїжджала і була територія багато траків різних з їжею, але напевно, що то мені далеченько іти до них. Фух. Погода прекрасна. Дозволили тут на цих доріжках забаркуватись. Ось моя машина. І отак носила я от за цим деревцем моє місце, мій столик. Тут, як бачите, якраз близько мене є дитячий майданчик. І там за ним тенісний корт. Тут на кожному кроці в цьому парку ось такі дерев'яні гойдалки для дорослих. Тут багато собачками гуляють. Я показувала у відео з першого осіннього ярмарку. Кому цікаво,
залишу посилання в кінці відео, можете перейти і глянути. Тож, сподіваюся на вдалий день. Як я вже сказала, має бути полька-бенд, музика така німецька, я так розумію. Октоберфест – це ж для мене чомусь завжди з Німеччиною асоціюється. І побачу, якщо щось цікаве буде, то покажу. Поки що йду, сідаю, дивіться, як мені падає тінь з іншого намету і якраз відпочину трошки, бо вся вже аж мокра, поки розклала свій столик. Кольори осені просто чудові, неймовірні. Обожнюю таку золоту осінь. На такій пожежній машині можна прокататися за $2 і діткам, і дорослим. Так, фестиваль Октоберфест розпочався кілька хвилинок тому. Іду ще тут ближче трішки покажу. Вже понадували ті всі розваги для діток. І починає сходитись народ. Я вже зібрала все своє у авто і ще йду, де музика і де їжа, спеціально, щоб вам показати. Година вже в нас 6 вечора. Людей все більше і більше, де їжа на вечерю. А де майстри продають вироби, вже менше, то я вирішила вже не сидіти і їхати додому. Але день був гарний, вдалим. Зблизька ще вам покажу, іду якраз попри тенісні корти. Ось так все зроблено, і навпроти їде вже пожежна. А ось там, як бачите, такий павільйон, де найбільше скупчення народу. Чому? Тому що там годують, правда, за гроші. І музика. Полька-бенд. Отож, слухайте музику. Музичній ноті, якщо ви мене чуєте, я з вами прощаюся і всім вдячна за перегляд. Бажаю вам всього самого найкращого, будьте здоровенькі, нехай якнайшвидше настане перемога в Україні, нехай над вами буде мирне небо, всіх вам благ. До зустрічі у наступному відео. Па-па!